Дивіться рівно за тиждень. Від постійного приниження. Люди же ходять, смотрять, пальцем показують, такий з неприязнь такий. Через нестримний біль. Де унікальні операції. А ви скажете, коли почнете лізати? Почали вже. До неймовірних перевтілень. Охрененно. Это лучше, чем хорошо. Які назавжди змінюють життя. Маша, ви красотка. А також здоров'я жіночих принад. Ну, хто ж так грудь щупає? У надійних руках Людмили Шупенюк.